Ви розглядали. Насправді, якщо взяти будь-яку юридичну компанію топ-10 в Україні, немає компаній, які би не обслуговували інтереси, ну, скажімо так, токсичних підприємств чи токсичних осіб. А якщо розуміти логіку власне юридичної компанії, то партнери, ну, фактично рівнозначні гравці, і часто один партнер може займатися справою, яку інший ніколи не візьме. Так? От, є випадки, коли навіть через це розходились партнери, так? А відповідно, ми цілком розуміємо, що Олега Макарова як представника однієї, скажімо так, найдавніших юридичних компаній, от, можуть звинувачувати в тому, що компанія була причетна до відстоювання різного роду інтересів і фірм чи людей, які себе, ну, не мають кришталево чистої репутації. А в той же час ми оцінюємо людей по діях, а не по зв'язках. Ну, тобто, насправді, як навіть в Святому Письмі написано, що сенс, ну, там, діти за батька відповідають в Старому Письмі, в Новому Письмі, в Новому Завіті вже цього немає. Чому? Тому що так є поняття потенційного конфлікту інтересів, і от Вікторія Пташник власне в цій справі показала оцей потенційний конфлікт інтересів. Так? Тобто вона відстоювала правку, яка могла би суттєво вплинути на людей, з якими вона пов'язана. Але коли її звернули на це увагу, вона поступила, як на мене, досить адекватно, вона відкликала цю правку. І я переконаний, що Вікторія, якщо пройде, власне, очищення мажоритарки, про яку ми говорили, бо вона йде на мажоритарку, і людям оцінювати, наскільки оця її помилка може вплинути далі на її кар'єру, якщо вона потрапить до парламенту, ми точно будемо спілкуватися з Вікторією, щоб її правки і її робота не стосувалися тієї сфери, де можна її звинуватити в потуранні інтереси. Це буде конфлікт інтересів потенційно, так? Так, тобто ми будемо, ну, ми зараз вже фактично працюємо над скринінгом, над перевіркою повністю профілю кожного з наших мажоритарних, кожного з наших кандидатів. І людина, яка має інтереси, наприклад, там, в сфері інфраструктури, так, вона може бути класним депутатом в будь-якому іншому комітеті, окрім комітету інфраструктури. Можливо, вона як спеціаліст була б і хороша навіть в інфраструктурі, але кожного разу, коли вона буде щось пропонувати, завжди буде стояти тінь, а чи не відстоює вона інтереси сфери більше, ніж інтереси суспільні. Тому, розуміючи ризики репутаційні, розуміючи, що немає ідеальних людей, що насправді потрібно формувати принципову команду і там, де це можливо, брати іміджеві негативи, якщо вони пов'язані з пов'язаними особами, а не напряму. От зараз ми про Олега Макарова можемо говорити так, він працював у фірмі, яка має зв'язки з Філатовим. Ми не можемо говорити, що він там допомагав Філатову. Чи ми не можемо говорити, що от там інтереси, коли стільки представляв там інтереси, ну, не знаю, Привата чи там ДТЕКу, та, що в цих справах був задіяний Олег Макаров. У нас такої інформації немає, але ми перевіряємо. І знову ж таки, юридична освіта, юридична практика має величезний шанс, величезне значення. Цей законодавчий спам, який ми спостерігаємо в останньому скликанні Верховної Ради, там закон про йодекларації та і тому подібні речі, 3,5 тисячі вже, здається, зареєстрованих законопроєктів. А в нас наші британські колеги жартували, що вони з 13 століття, коли існує парламентаризм в Британії, не мали такої кількості законопроєктів, як маємо ми. От тому насправді треба проаналізувати глибше. Тут я з вами погоджуюсь. А треба зрозуміти, чи були особисте включення в такі речі. Якщо не було, то, ну, до людини претензій немає. І далі дуже важливо відстоювати позицію відсутності навіть потенційного конфлікту інтересів, тобто щоб ніщо не заважало людині в парламенті відстоювати суспільний інтерес.